обожнює подарунки. Втім, існує міф, що як хлопці, так і дівчата інколи не вміють з ним гадати і порадувати свою половинку тим, що їй сподобається. Особисто у мене така історія була лише раз, ще в універі, коли один залицяльник на День Святого Валентина приніс мені туш у целофановому пакеті з написом «З Різдвом Христовим». Правда, з тих пір його ніхто не бачив, але я вірю, що ця історія скоріше виняток, ніж правило. Тож сьогодні я спробую реабілітувати усіх хлопців і зовсім неупереджено з жіночої точки зору оціню їх подарунки на День Святого Валентина. Я попросила усіх своїх колег-чоловіків зібрати та оформити подарунок дівчині, звичайно ж, з асортименту торгівельного центру «Епіцентр». І зараз я буду по черзі їх відкривати. Я вже знаю, який візьму перший. Як ви зрозуміли, для мене частиною подарунку є його упаковка. Тому що, як на мене, подарунок – це не про вартість і не про користь, це про стосунки. Це те, як людина готувалася до цього подарунку, чи ретельно вона його вибирала, чи вклала душу в те, щоб його упакувати та вибрати. Тому в першу чергу відкрию оцей. Бачите, тут є така красива листівочка, у якій, правда, нічого не написано. Друзі, якщо купуєте вже листівочку, то напишіть хоча б, не знаю, смайлик якийсь намалюєте, сердечко. Так, відкриваю. Так, що ж це таке? What is this? Тут бейдж якийсь. Це обгортка на паспорт закордонний. На липучці. І якась така штука. Це бірка для багажу. Якби не було написано, я б не зрозуміла. І білети в Париж! Насправді прикольний подарунок і в тому випадку, якщо тут будуть квитки на літак, і якщо ні. І з гумором, і з мотивацією. Я особисто обожнюю подорожі, і усе, що з ними пов'язано, буде для мене мега корисним і приємним. А єдине, що якщо квитки ви все ж таки сюди класти не збираєтеся, то можна до подарунку ще додати якийсь класний букет квітів чи цукерок. Hello. Is it me you? Тож перший подарунок мене не розчарував, і я йому ставлю 8 з 10. Так. Наступним я хотіла взяти оцей подарунок, тому що ця коробочка мені теж дуже подобається. Але я його залишу на десерт, а зараз для контрасту хочу обрати ту упаковку, яка мені подобається найменше. Хоча в захист хлопців хочу сказати, що кожен з подарунків упакований більш-менш нормально. Немає чогось такого, що в мене викликає якусь негативну реакцію. Так. Тому виберу якийсь з пакетиків, просто тому, що коробки мені подобаються більше. Давайте оцей, він найменший і стоїть прямо біля мене. Я думала, там один тапок. Насправді їх два. Такі от пандочки. Ну, дивіться, вгадали з розміром. Як мінімум, можна зробити висновок, що людина уважна і знає, який у вас розмір ноги. Це вже великий плюс. Хороші, хороші тапочки. Я би їх, напевно, носила і кожного дня, коли надівала, згадувала би про ту людину, яка мені їх подарувала. Так. Ну, цьому подарунку я поставлю, напевно, 6 з 10. Лише через те, що немає ніякого додатку до нього, такого романтичного. Так, наступним мене зацікавив ось цей, тому що я точно знаю, від кого він, хто у нас найбільш еко-ініціативний. Ну, подивимося, що всередині. Напевно, якщо пакет еко, то щось таке мега корисне і еко всередині. І тут... Мені здається, що День Святого Валентина у моєї собаки. Дуже багато усього. Ну, це в ванну хоча б я можу собі взяти.
повідок теж можна використати. І до столу корм для цуценят. Так, і теж є якась листівка, дуже цікаво. Я сподіваюся, там ніхто не хоче мене образити і написати, що я тварина. Кохана, твоя омріяне цуценя вже чекає зустрічі з тобою. В мене в житті були випадки, коли хтось комусь дарував якусь свинку на день народження чи якусь іншу тваринку. І мені здається, що для людини це прям серйозний такий крок. Я хочу завести тварину. А якщо вам цього не казали, то краще тваринок ніяких не дарувати, тому що це велика відповідальність. Людина має бути готова до цієї тваринки, щоб за нею доглядати і її любити. Якщо чесно, я про собаку дуже мрію і дуже хочу її мати. Але от я не впевнена, що я хотіла б, щоб мені його подарували, песика. Я б, напевно, хотіла вибрати цуценя сама, щоб в мене відчувся якийсь з ним зв'язок. Так, цьому такому великому подарунку я поставлю також 6 з 10. Лише через те, що є багато нюансів, і, можливо, я до такого подарунку була б не готова. Так, кого ж вибрати наступним? Ну, давайте візьмемо щось таке для мене незрозуміле. От цю коробочку, наприклад. Не знаю, чому я сказала, що вона незрозуміла, просто якась така форма. Не знаю, що в неї можна покласти. Так, дивимося. А що ж в ньому випікати? Це ж для випікання? Чи для льоду? Чи для чого? Давайте прочитаємо. Форма для льоду, а не для випікання. Для льоду. Ага. А це? Це також для коктейлів. Ідентифікатори для стаканів. А, це, напевно, коли велика компанія, щоб ніхто не плутався, там, коли однакові напої, щоб ніхто не плутався, де чия склянка. І... та-дам! Шейкер. Ну, не знаю, наскільки цей подарунок для мене. Я коктейлів вдома не роблю і взагалі міцний алкоголь не вживаю. От, напевно, якщо ви точно впевнені, що дівчина в домашніх умовах любить готувати коктейлі, чи, наприклад, ви вже живете разом і разом їх готуєте, то тоді такий подарунок буде доречний. Можна написати, що сьогодні у нас з тобою буде вечір коктейлів. І хоча підвеселити дівчину на День Святого Валентина якимось смачненьким коктейлем – це непогана ідея, втім, я цьому подарунку ставлю 6 з 10 просто тому, що я б його не використовувала часто і вважаю його не особливо романтичним. Так, з цього боку був минулий, тому давайте з цього візьмемо ось цей зелененький, наприклад. Так. Ну, всі подарунки дуже різні і не банальні. В цьому плюс. Напевно, якщо в комплексі так всі дарували, то було б цікаво. Але тут... Це підкладка під кастрюльку, хто не знає. Така термо. Ось така штучка. А це що? Щітка для очищення скла. Ви мили колись таким склянку чи посуд? Я ніколи не мила. Сільничка така, так? Це ж сільничка? Боже, який позор. Я взагалі не знаю ніяких побутових нормальних предметів. Соромно. Це не сільничка. Це для чаю ставити. Я взагалі знала, я просто туплю. Ну, прикольна штука. Так, і ще щось є. Чк. Це
це як з матриці. Пшк-пшк. А, це не матриця, це люди в чорному. Що ж таке сьогодні? Невдалий день для козирогів. Це для ножів, щоб точити. Ну, я таке не вмію робити. Зараз ви мені скажете, що я якась безрука. Отже, тут такий кухонний набір корисний. Тобто, щоб поставити кастрюльку, щоб заточити ножі, щоб заварити чайок. От, і щоб відчистити склянку. Найбільше мені сподобалося сито для чаю. Ось це. Ножі, я не знаю, насправді, може це соромно, але ножі я ні разу в житті не точила. Може, тому і подарували, що пора. Насправді, якщо оцінювати цей подарунок раціонально, то він корисний. Але от я не знаю, наскільки це на День Святого Валентина. Я особисто такий набір з задоволенням подарувала комусь на новосілля чи отримала у подарунок на новосілля. Хоча, подивіться, навіть пакетик підібрано в тон подарунку. До цього подарунку, як і до попередніх двох, в мене є питання. Тому я йому поставлю також 6 з 10. Давайте закінчимо з пакетами. Візьмемо ось такий. Так. Угу. Тут у нас трошечки повторюється. От такі от капці пухнасті. І халатик. Давайте подивимося, який. Такий, ну, достатньо приємний, м'якенький. От хочеться, щоб, дивлячись на подарунок, одразу ти розумів, що людина в цей момент думала про тебе. От кому можна подарувати халати, тапки? Ну, кожному ж, правда? Не буду говорити, що це там думка кожної жінки. Ну, насправді це дуже все особисто, індивідуально, тому може хтось про такий подарунок мріяв і зі мною не погодиться. Але особисто від себе я ставлю 5, не тому, що мені не сподобався халат чи тапочки. Мені хотілося б більше якоїсь оригінальності від цього подарунку. Відкрию останній пакет, великий, важкенький. Подивимося, що тут. І знаєте що? Халат! І халат! Спонсор Дня Святого Валентина – халати! Халати – безпроіграшний подарунок! Thank you, really. Я нікого не ображаю насправді. Ну, люди не знали, коли дарували, що хтось ще подарує халат. Не буду повторюватися, але ставлення в мене до цього подарунку таке саме, як і до попереднього. Є якась раціональна складова цього подарунку, але немає емоційної. Або потрібно її якось додавати в момент, коли ви цей подарунок даруєте, або потрібно продумати ще якусь романтичну фішечку. Вірші писати, звичайно, не потрібно, але ви не важко зробити подарунок. Ви ж кожного дня знаходитесь з цією людиною. Ніхто краще вас не знає, що їй подобається. Не те, що їй потрібно, а що їй подобається. Можливо, вона любить якогось музиканта. А можливо, у вашої пари є якесь спільне романтичне місце, де ви в перший раз зустрілися чи поцілувалися. І ви можете цей подарунок подарувати там. Чи, наприклад, до цього подарунку прикласти листівку і написати, що о якійсь годині будете чекати свою кохану на цьому місці. А там будете чекати її з квітами. Тобто потрібно ще якусь емоційність додати до цього подарунку. Не лише користь, але й емоцію. Тому що День Святого Валентина – це ж про кохання. So you can keep me inside the pocket of your ripped. Дві останні коробочки. Ну, давайте ту, яка мені сподобалася з самого початку. А знаєте, чим сподобалося? Бачите, тут підпис є. Підпис своєю рукою людина написала. Старалася. Відкриваємо. О. Скринька. Скринька для зберігання прикрас. А в ній сердечки такі, валентинки.
А у нижній шухляці тут масочки різні. Подарунок прикольний, я б такому зраділа. Скринька красива, він такий дівочий, ніжний. За приємні дрібнички всередині також плюсик. 9 з 10. Поки ще разом з першим подарунком фаворит. Так, ну і останній. Хочеться, щоб щось таке було, що мене здивує. Фарби. Фарби для малювання. І це, напевно, фартух. Я люблю малювати, і можна зрозуміти, що людина уважна, і вона розуміє, що вам подобається. Це той напрямок, в якому варто думати під час вибору подарунку. Це зразу полегшує завдання, і ти розумієш, що якщо людина кайфує від малювання, то якісь такі предмети, пов'язані з творчістю, їй будуть приємні. Тож цьому останньому подарунку я ставлю 7 з 10. Подарунок хороший. Єдине, що якщо даруєте щось пов'язане з хобі, то потрібно піддивитися, чи акуратно до свята десь спитайте, чим людина малює, чи який саме йому потрібен інструмент. Точно вгадати, що це саме те, чим він займається. Як на мене, кожен з хлопців виявився уважним і намагався підібрати максимально хороший подарунок. Тож, дівчата, не судіть своїх половинок строго, адже нічого не мотивує дарувати подарунки краще, ніж ваша вдячність і радісна реакція. Радуйте один одного і даруйте подарунки незалежно від свята. Ну а за будь-яким з них приходьте до нас у торговельні центри «Епіцентр». Усім любові!